Хай всім буде добре, все як таке є. І Тіша, твоє слово. А моє слово яке? Хочу побажати всім. Не знаю, чого побажати, тому що всіх вже, може, добили своє, але, може, не добились, ну хоча б добиваються хай своє. Короче, в тому смислі, щоб добивали все своє, що хочуть, а не вони. Якщо не добиваються своє, то вони ніхрена не доб'ються. Хай всім буде... в тому, щоб добитися своєго, і ти доб'єшся своєго, то, що ти хочеш. І хай всім буде хорошо. Да все, спасибо вам.